Викопати могилу займає 4 години, залежно від складності ґрунту, розповідає Юрій. Чоловік працює копальником могил на кладовищі Шаровечка вже 11 років. Каже, взимку доводиться копати яму по 5-6 годин. Юрій копає мінімум одну могилу. Іноді 2-3. Різні ґрунти є, це дуже тяжелі. Різні ґрунти є. Є дуже складні ґрунти, тобто своя специфіка роботи. Коли є якісь великі труднощі, мерзлота велика, то хтось виходить на допомогу. Все залежить від того, на яку годину призначені похорони. Адже мерзлий ґрунт потрібно відбійником збити. У нас є для цього техніка. Скажу одне, ще жодні похорони не зірвали. Останнім часом частіше використовують новий метод копання ям для поховання – механізований, який майже вдвічі дешевший за ручний і в середньому становить 500 гривень за стандартну яму, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Такий вид копання використовують на нових кладовищах. Аби здешевити поховання, комунальна служба пропонує ще й соціальні труни власного виробництва, ціна якої в середньому – 1200 гривень. Аварійні дерева, які ми вирізаємо на кладовищах, ми їх розпускаємо на дошки із тих же дошок. Ми виготовляємо домовини та хрести, які є соціальними, як ми їх називаємо. Ціна в середньому коливається, найдешевша домовина від 450 гривень, це домовина соціальна. І найдорожча домовина з тих, що ми виготовляємо, це близько 1500 гривень. Ціна на послугу катафалка комунального підприємства не змінювалася і становить в середньому 600 гривень, розповідає начальник ритуальної служби Сергій Бортник. За його словами, підприємство поступово відмовляється від штучних вінків та квітів. З цієї весни ми вже купили теплицю і плануємо теж починати вирощувати живі квіти, які будемо продавати для населення. Я думаю, це буде роза, хризантема, гвоздика. Будь-який житель обласного центру може розраховувати на допомогу на поховання, навіть якщо ніде не працював і не отримував пенсію. В обласному центрі такі виплати нараховує управління праці та соціального захисту населення. Перша – за кошти міського бюджету. Сума становить 1220 гривень, каже перший заступник начальника управління Людмила Погорілець. На таку виплату мають особи, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які не є підприємцями, не працюють і не є пенсіонерами. Людина може звернутися за померлого на протязі 6 місяців від дня смерті даної особи. Другий вид виплати – це виплата за кошти обласного бюджету, це виплата інвалідам війни і учасникам бойових дій. Виплата складає 1410 гривень. Отримати соціальну виплату на поховання можна протягом календарного місяця після моменту звернення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.